Вітаю! Ви на каналі StyleTime. На каналі є відео про типи годинників, які не варто купувати. Фейки, фешн-бренди, сумнівні китайські моделі. І саме цих категорій сьогодні ми не будемо торкатися. Але поговоримо конкретно про бренди. Зразу скажу, що це не хейт типу «все, що не Rolex, то сміття». Це погляд на бренди, які часто викликають питання з точки зору дизайну, історії, якості та ціноутворення. Ну і на першому місці Invicta. Асортимент бренду переважно складається з величезних, потворних моделей та відвертих омажів на відомі годинники, зокрема Rolex Submariner. Всередині зазвичай прості механізми Seiko або Miyota, і якщо до самих калібрів питань мало, то ось до корпусів вони є. Причудливі, іноді занадто великі і незручні, вони можуть буквально розвалюватись. А от гарантія на такі речі, звісно, не розповсюджується. Тому ремонтувати вам потрібно якось самому. Ще один момент, через який Invicta не полюбляють, це їхні нереальні ціни. Ви завжди знайдете ці моделі зі знижкою в 70-90%. І все це виглядає як неймовірна вигода. Допоки не зрозумієш, що це просто маркетинговий трюк. Насправді, годинники з самого початку продаються за свою реальну вартість. Ще один бренд – Daniel Wellington. На початку 10-х цей бренд буквально підірвав соцмережі. Мінімалістичний дизайн став у тренді, і годинники Daniel Wellington були скрізь. Але всередині найчастіше стоять японські кварцові механізми Miyota, корпус із простих матеріалів, базове мінеральне скло, водозахист номінальний. І все це за мінімум $150-200. Не дивно, що серед ентузіастів Daniel Wellington часто називають не годинником, а просто аксесуаром. Наступний бренд, до якого часто виникають питання – Movado. Якщо ви хоч раз бачили годинник із майже порожнім циферблатом і лише однією крапкою на 12 годин, то швидше за все це саме Movado. Movado має давню історію. Бренд був заснований у 1881 році в Швейцарії і раніше дійсно створював якісні годинники. Але з часом фокус змістився в інший бік. Сьогодні основний акцент на дизайні, а не на складності механізмів. У більшості моделей використовуються прості кварцові механізми. Критика до бренду з'являється саме через це. Годинник виглядає мінімалістично, але всередині нічого унікального. А ціна, як і у випадку з багатьма фешн-брендами, доволі висока – 1000 євро за кварцевий хронограф. Ну, Tissot Certina точно виграють у такому протистоянні. Зараз бренд Movado входить до Movado Group, куди в свою чергу входять фешн-бренди типу Hugo Boss, Lacoste, Tommy Hilfiger і Calvin Klein. Тому зрозуміло їхнє прагнення до універсального дизайну, який сподобається широкій аудиторії. А от компанії на наступних сходинках нашого топу можуть стати причиною суперечок. Hublot. Хтось поважає, хтось ненавидить. І це нормально. Hublot свідомо будує імідж розкоші через спонсорства, колаборації з зірками, футболом, музикою, там, де багато камер і багато понтів. Якоїсь серйозної історії у бренда немає. Основна маса моделей – це масивні, іноді занадто агресивні корпуси, які складно не помітити. Дехто прямо говорить, що окремі лінійки – це хомажі на Audemars Piguet Royal Oak. Але у мене завжди виникало питання до їхніх N-подібних болтів на безелях. Як так виходить, що у годиннику за 10-20 тисяч доларів вони майже завжди закручені аби як? Несиметрично, нерівно, просто як вийшло. Для прикладу, у Edox CO1, де теж є подібні болти, але на них не роблять акцент, та й коштують вони у 10 разів менше за Hublot. Ще один момент. Не всі моделі Hublot мають власні мануфактурні калібри. Особливо це стосується лінійки Classic Fusion. Більшість із них працюють на базі ETA чи Sellita. Це перевірені механізми, але вони ж ставляться і в годинники, які коштують у кілька разів дешевше. І ще один нюанс – втрата вартості на вторинному ринку. Це, звісно, не завжди показник якості, але в преміум сегменті люди часто звертають на це увагу. І Hublot
на жаль, дуже сильно просідає у ціні порівняно з конкурентами. Водночас, варто визнати, що Hublot іноді демонструє справді цікаві технології та нестандартні матеріали. Звичайно, усе це супроводжується захмарними цінами. А як ви ставитесь до Hublot? Напишіть у коментарях. Цікаво почитати вашу думку. І ще один бренд – це TAG Heuer. Колись це була легендарна швейцарська компанія Heuer, яка подарувала нам культові Carrera, Monaco, Autavia. Але з 80-х, після поглинання TAG Group, а потім і викупу LVMH у 1999-му, багато хто вважає, що бренд втратив характер. Зараз TAG Heuer – це маркетинг, колаборації, зіркові амбасадори і автоспорт. Так, партнерство з Porsche, Red Bull і Формула 1 звучить круто, але на цьому все. Як і в Hublot, бренд часто використовує механізми типу селіта чи ета в базових годинниках, а ціни на такі моделі можуть бути підозріло високими, але не настільки як в Hublot. А ще в асортименті багато кварцу. І це, звичайно, не кримінал, але коли на вітрині стоїть два однакових Aquaracer, один за $2000, інший за $6000, це викликає запитання і знижує престиж дорожчих моделей. Але хрест на TAG Heuer ставити рано. Є цікаві лінійки з власними механізмами. Деякі нові Carrera виглядають дійсно достойно. І для багатьох TAG – це перший крок у світ люксу. Звісно, це не означає, що всі згадані бренди погані. У кожного з них є свої фанати, сильні сторони і моделі, які справді заслуговують на увагу. Якщо ви маєте один із таких годинників, чудово! Найкращий годинник – це той, що у вас на зап'ясті. Це відео лише суб'єктивний погляд, і я сподіваюся, що нікого не образив. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!